Шановні колеги, я вдячна всім, хто з нами зараз ще перебуває на зв'язку. І дозвольте мені представити вам доповідь, яку якраз я представляла на конференції по аритмології Інституту кардіології Старожеська. Ну, ви знаєте, от така тема мені цікава. Як завжди, я трошки егоїстична і надаю те, програма така, яка цікава найбільш мені. А чому? Тому що ну, є для у мене самі є питання до цього, такі виникають. І так, фібриляція передсердь і COVID-19. Ну, багато у нас, багато пацієнтів, які ну, хворіють на COVID-19. От я, що відбувається з цими пацієнтами? Пошкодження серця при COVID-19. Шановні колеги, є пошкодження серця. Бажаємо ми цього, не бажаємо. Але от останні ще дані також зараз відійшли, що дуже багато наших хворих після COVID-19 мають ще на психічну вплив все-таки. Такі ураження є. Але нас, як все ж таки терапевтів, кардіологів, цікавить іменно пошкодження серця. І які у нас є пошкодження міокарда. Да? Може відбуватися інфаркт міокарда, може бути гострий коронарний синдром з підйомом сегменту СТ, без підйому сегменту СТ, фіброз шлуночку, фіброз передсердя, що і прийде для фібриляції передсердя. Цю схему ми з вами багато разів вже розбирали, коли вірус якраз інвазія відбувається в організм, і спочатку як може відбуватися інвазія і легень, а тоді вже звідсиля може розвиватися цитокіновий штор. Цитокіновий штор з одного боку може впливати, розвиватися і міокардіт може, а може впливати на нестабільність атероми. А якщо нестабільність атероми, то буде розвиватися гострий коронарний синдром першого типу з підйомом сегменту СТ. А якщо може впливати на ендотелі, то буде розвиватися мікроваскулярна дисфункція і буде гострий коронарний синдром другого типу. А якщо буде відразу впливати на міокард, то може розвиватися фульмінантний міокард, а може впливати на кардіоміоцити, підйом тропаніна, може відбуватися і міокардіт розвиватися, і розвивається серцева недостатність, і розвивається аритмія. Ну, ось такий багатий ми бачимо з вами шлях, багато шляхів, яким чином можуть вплив відбуватися на серце. Як часто розвивається фібриляція передсердь при COVID-19? Шановні колеги, відомо, на жаль, все ж таки, що 27,5 пацієнтів на COVID-19, які були госпіталізовані до відділень реанімації, розвинулася передсердна тахіаритмія. Да, 63% це були хворі з фібриляцією передсердя. У госпіталізованих пацієнтів COVID-19 в Китаї рівень поширеності аритмії був навіть 17%. Знову ж таки, в Китаї 27,8% пацієнтів госпіталізованих мали підвищений рівень тропаніну, а це ж таки було як ураження міокарду. І крім того, в Італії ми знаємо з вами, що була дуже-дуже така важка хвиля на COVID-19. І от робоча група, вона надала дані, що 24,5% вони мали якраз на ураження на аритмії. І мені дуже приємно сказати, якраз доповісти, хто не був присутній на конференції з аритмології, що професор Сичов, він доповівав їх собственні дані відносно уражень на аритмії при COVID-19. Це якраз дані Інституту кардіології Старожеська. І ми бачимо з вами, що фібриляція передсердя із всіх уражень, вона, на жаль, 60, навіть 65%.
навіть 65% всіх уражень, які відбувалися серця на COVID-19. Ну і пароксизмальна, це були хворі, фібриляція була до коронарної інфекції, і це була пароксизмальна, була 50-70%, персистуюча 14%, постійна форма була 16%. Ну і ми бачимо з вами, що 73% збільшилася частота виникнення пароксизмів. Навіть 34% перейшли з пароксизмальної в більш таку гіршу форму, це персистуюча форма. 46% зросла тривалість пароксизмів, і 43% зросла тривалість і частота пароксизмів, а от 46% форма фібриляції передсердць відбувалася. Ну, механізм. Який же механізм? Чому ж вірус викликає фібриляцію передсердць? Шановні колеги, декілька теорій, багато теорій, яким чином це відбувається. Ну, давайте подивимося одну з них. Ось вірус впливає на легені, розвивається гіпоксія. Розвивається гіпоксія, також одна з причин може розвиватися якраз і фібриляція передсердць. Вплив на серце, міокардит, крім того, перерозтягнення міокарду може бути розвиватися, може міокардіальна ішемія розвиватися, може бути електролітний дисбаланс розвиватися, дисбаланс внутрішньосудинного об'єму може розвиватися. І ми бачимо таким чином, що дуже багато все ж таки вплив вірусу, яким чином клінічно ми бачимо результат. Але що ж відбувається на клітинному рівні? Ну, на клітинному рівні ми бачимо з вами, що ось трансмембранна протеаза серину-2. І ось коли вона впливає, на жаль, ця протеаза серіну, вона впливає на ангіотензін-2, ангіотензін-1,7, ми знаємо з вами, що перший все ж таки вазоконстрикцію визиває, а з 2 по 7 визиває все ж таки більш позитивну вазодилатацію, але все це ми бачимо з вами, що запалення інтерлейкін-6 продовжує розвиватися. Крім того, ми бачимо з вами туморний некротичний фактор таким же чином впливає, розвивається. Ну і CD147 таким чином також впливає. І згодом всі механізми призводять до пошкодження та ремоделювання міокарда, активації симпатичної нервової системи, що в поєднанні з порушенням електролітів та рідини призводять до розладу провідної системи і до розвитку фібриляції передсердя. Ну, є ще одна із теорій, яка на клітинному рівні, що кількість інгібітори 1-АПФ2 рецепторів збільшується в міокарді, які страждають від недостатності порівняння з нормальними донорами за допомогою протеаз. Як лікувати? Як лікувати фібриляцію передсердць при COVID-19? Ну, ось гостре лікування новою виниклою фібриляцією передсердця. Дивимось. Гемодинаміка стабільна? Да, гемодинаміка стабільна. Як часто фібриляція передсердця може бути шлуночків? Дивимося, і гостре може бути ураження все ж таки легень. Якщо є, то дивимося, нам потрібно зробити частоту контролю ЧСС за допомогою бета-блокаторів, ділтіазем, верапаміл, ну, якщо потрібно, то навіть дігоксин. Обов'язково додаємо антикоагулянтну терапію. Але якщо гемодинаміка нестабільна, то в такому разі ми робимо кардіоверсію, обов'язково кардіоверсію, ну і ритм-контроль, все ж таки за допомогою аміадарона або пропафенона, родма. А якщо нам треба контроль частоти зробити, то обов'язково ми призначаємо профілактику інсультів за допомогою антикоагулянтної терапії. І визначаємо за шкалою час ДАС, ВАЗ-2 ризик такого пацієнта. І пам'ятаємо, що якщо це жінка, то даємо ще 1 бал. Але при COVID-19 ми з вами призначаємо багато препаратів, яких ви в звичайному житті б не призначали нашим
пацієнтам. Ну, якщо відносно хлорохіну, гідрохлорохіну, азітроміцину, сьогодні нам вже все відомо, що, на жаль, все ж таки торсадес депоінт розвивається при призначенні таких препаратів поєднанню, що лапірнавір сьогодні ми також вже знаємо дані, не призначаються, так? Але ось ремдесивір, і ми сьогодні, спочатку вони є в наших рекомендаціях українських, а крім того, сьогодні Всемірна організація охорони здоров'я визначила, що все ж таки ремдесивір має доказову базу для того, щоб призначати їх при COVID-19, при такому середньому тяжкому стані. А фавіпіравір, ну, ми призначали нашим своїм пацієнтам, я сама приймала фавіпіравір, наші колеги приймали, і все ж таки добре переноситься, і ми часто призначаємо. Але давайте подивимося, якщо у пацієнта фібриляція парецерд, наш пацієнт приймає антикоагулянтну терапію, якщо, то чи є взаємодія? І це дуже добре, що ми ремдесивір, фавіпіравір не має взаємодії через систему П450 у наших пацієнтів з, ми бачимо з вами, як з антикоагулянтною терапією, з низькомолекулярними гепаринами, так і з новими антикоагулянтами. Крім того, ми бачимо з вами також і препарати для того, для відновлення ритму або синусового ритму, або навіть контролю ЧСС. І ми знову ж таки, ну, на жаль, були поєднання з хлорохіном, гідрохлорохіном, азітроміцином, і ми бачимо червоний з вами, да, кольор, але, на жаль, не було. Ми бачимо сірий кольор, не було досліджень з ремдесивіром і фавіпіравіром. Ну і ось, знову ж так, був вплив на провідність, на сьогодні ми не знаємо, тому що не було таких досліджень. Але є ж такі побічні дії від лікування COVID-19, і Роттердамське піддослідження вперше підтвердило в когорті 385 пацієнтів, що високі дози кортикостероїдів були пов'язані з новим початком фібриляції парецерд при добовій дозі більше ніж 7,5 мг еквіваленту преднизолу. Це доза невелика, але вже є вплив на розвиток фібриляції парецерд. Збільшення гамма-інтерферону від високої дози кортикостероїдів, які використовуються при лікуванні COVID-19, також підтвердження можуть мати аритмогенну дію. Метформін може впливати на активацію мітохондрії CD4 клітин, при цьому потенційно пригнічувати реакцію інтерферону і відновлювати рівень експресії інтерлікіна 2, що може призвести до розвитку фібриляції парецерд. Крім того, багато незаявлених методів лікування COVID-19, включаючи гідроксихлорохін, лопінавір, азітроміцин, мають відомий або можливий ризик розвитку торсадес депоінт через вплив на продовження інтервалу QT. І також, яким чином інгубують канал HERG-K+, калій-плюс, що спричиняє продовження потенціалу дії, і це разом із безпротивоположними внутрішніми струмами натрія, кальцію запускає рани після деполяризації, що може привести до торсадес депоінт. А крім того, ці препарати також спричиняє продовження і може це відбуватися. За даними клініки Мейо, повідомлення, що робити та не робити для лікування фібриляції парецерд під час пандемії COVID-19. Ну, уникайте застосування верапамілу або дігоксину з гідрохлорохіном. Ну, ми сьогодні вже не лікуємо гідрохлорохіном. Ремдесивір не взаємодіє з препаратами до контролю швидкості. Дуже добре. Ми вже з вами в таблиці це бачили. Контроль ритму. Уникайте комбінацію аміадарону, дренадарону, флекаеніду та пропофенону з гідрохлорохіном або азітроміцином. Пам'ятаємо, не призначаємо азітроміцин. Ремдесивір не взаємодіє з препаратами для контролю ритму. Дуже добре, ми це вже бачили. Перервальник антикоагулянти. Зменшення дози нових перервальних антикоагулянтів, оскільки гідрохлорохін або азітроміцин призведе до збільшення їх концентрації.
контролюємо, але не призначаємо гідрохлорохін, азітроміцин, ну, якщо потрібно для лікування протизапальних якихось станів. Пневмонії, чутливість тільки азітроміцину, наприклад. Антикоагулянти можна агресивно використовувати для профілактики венозної тромбоеболії, але стратегія запобігання інсульту все ж таки залежить від оцінки ризику. Ну і ремдесивір не взаємодіє з новими антикоагулянтами. І кардіоверсія. Медикаментозне лікування та хімічна кардіоверсія спочатку розглядаються, якщо необхідно зробити. А от електрична кардіоверсія треба уникнути. Шановні колеги, і ось повідомлення далі, що робити вибіркова абляція. Необхідно уникати планової абляції. Уникайте черезтравохідну ехокардіографію у хворих на COVID-19. Термінова абляція. Негайну абляцію для тяжкосимптоматичної лікарсько-електричної кардіоверсії рефракторної або передзбуженої фібриляції парацель з синкопами або зупинка серця можна проводити як ургентну процедуру з обережністю та захистом. Обов'язково зробити тест на COVID-19 і використання стравохіду слід унікати температурного датчика. Для підозрілих випадків спеціальну катетерну лабораторію з незалежним повітрям і так далі, вентиляцію і так далі. Слід унікати особистого відвідування клініки, якщо є COVID-19, краще телемедичні віртуальні візити робити все ж таки. І замість звичайних пристроїв моніторингу, таких як суточний добовий холтерський моніторинг, пропонується дистанційне за допомогою мобільного пристрою. Ну, ви знаєте, я вже розповідала, що в мене є пацієнт, у якого є часи, Apple-часи, які якраз роблять три відведення ЕКГ. І пацієнт може, наприклад, якщо він даже за кордоном, він робить ЕКГ, кидає мені, і я вже бачу, якщо порушення ритму, фібриляція парацель, то ми вже розуміємо, що робити і як лікувати. Знову ж таки, взаємодія між препаратами для лікування фібриляції парацель. Ремдесивір, гідрохлорохін і азітроміцин. Ну, опять же, ми такі, нас цікавить все ж таки ремдесивір. І ми бачимо, що немає. Да, з дронедароном немає даних, але немає. Тому що з гідрохлорохіном, азітроміцином ми бачимо з вами, що всі ці антиаритмічні препарати і антикоагулянти навіть підсилюється дія. Ну, є у нас ще взаємодія з інгібітором через П-глікопротеїн, і знову ж таки, між препаратами взаємодія може бути бісопролол, блокатор кальцевих каналів, ділтіазем, антиаритмічний засіб аміадарон, пероральні антикоагулянти, і от є субстратами цитохром 3А4. То чому? Тому що може бути інгібітор, є, і якщо ми призначаємо, наприклад, аміадарон, то аміадарон може являтися інгібітором. Ось, а нам дуже обов'язково бачити, який препарат може бути субстратом для і таким чином, щоб не було перекресту для взаємодії таких препаратів. Але європейські рекомендації нам рекомендують катетерну абляцію. Катетерна абляція, коли ми бачимо симптоми фібриляції предсердя. Ми бачимо з вами і пароксизмальну фібриляцію предсердя, і персистіруючі з великими факторами ризиками повторної фібриляції парацеля, без великих факторів ризиків, і пароксизмальна або післяснуюча фібриляція парацеля з серцевою недостатністю і за зниженою фракцією викиду. Що найважливіше? Найважливіше, що завжди вибирає метод лікування пацієнт. Ми пропонуємо пацієнту, як найкраще, які є варіанти, але пацієнт вже має зробити вибір. Чому? Тому що є відновлення ритму і лікування антиаритмічними препаратами, а є катетерна абляція. І ми бачимо з вами рівень доказовості. І а вже ж це при пароксизмальній або персистуючій фібриляції предсердя, серцевої недостатньої знищеної фракції викиду, вже один, це все ж таки рекомендована найбільша рекомендація, бо фібриляції передсердя. Але
завжди є антиаритмічна терапія. Але які фактори ризику? Ми з вами казали про відновлення фібриляції перицардію після абляції. Ну, по-перше, якщо це персистуюча фібриляція перицардію, якщо у хворого вік старший 65 років, якщо у хворого є цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, хронічна хвороба нирок, якщо у хворого на ехокардіографії діаметр лівого шлуночка більше ніж 45 мм, то тоді завжди є все ж таки ризик відновлення фібриляції перицардію. І якщо пройшло менше ніж 3 місяці після першої абляції, і якщо є 3 з цих ознак, то ризик фібриляції перицардію подвоюється. І таким чином, на сьогодні нам треба все ж таки визначитись для лікування хворих COVID-19, фібриляція перицардію, яка вперше виникла, яка відновилася і персистуюча фібриляція перицардію, сьогодні є шляхом вибору лікування, це антиаритмічна терапія.